На даний час на території Житомирської області проходить місячник по добровільної здачі зброї та вибухівки. Сьогодні мною спільно з представником громадської організації здійснювалось патрулювання міста Житомира. Під час перевірки пустиря по вулиці Корольова поблизу залізнично-дорожного мосту нами було виявлено мішок, з якого було видно підозрілий предмет, схожий на зброю. Спустилися з моста для подивитися, що знаходиться під мостом, і знайшли підозрілий мішок. Як виявилось надалі, в ньому знаходилась зброя. На місце виклику прибула оперативна слідча служба, яка її вже проводила і виясняла, що там знаходиться.